Всім привіт! З вами програма «Факти на виворіт» та я, її ведуча Наталія Яковлєва. І сьогодні я вирішила влаштувати мешканцям нашого міста логічний штурм. Тож подивимось, як вони з ним впораються. На столі лежить яблуко. Його розділили на 4 частини. Скільки яблук на столі? Скільки місяців у році мають 28 днів? Що можна побачити з закритими очима? Що потрібно робити, коли бачиш зеленого чоловічка? Як правильно говорити? Не бачу білий жовток чи не бачу білого жовтка? Якою хворобою на землі ніхто не хворів? Що можна приготувати, але неможливо з'їсти? Що кидають, коли мають потребу в цьому, і піднімають, коли в ньому немає потреби? Ви сидите в літаку. Попереду вас кінь, позаду автомобіль. Де ви знаходитесь? На столі лежить яблуко. Його розділили на 4 частини. Mm-hmm. То скільки яблук на столі? Одно яблуко. Одне? Одно. Одне. Одно. Одне. Яблуко на 4, да, розділили? 4 яблука. Одно. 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 Ну, одно. Одне. Так, вірно. Скільки місяців у році мають 28 днів? Один. Ні. Скільки місяців у році? Мають 28 днів. А, всі 12 місяців. Так. Один. Один. Ні. 28. А, кожен місяць. Один. Ні. А, кожен, кожен 12. Кожен. Один. Ні. А. Один місяць на 4 роки, ну. Февраль. Ні, ти. А ну ще раз. Скільки місяців январь у році мають 28 днів? Январь. Один і раз. Ну, це зимой, це точно зимой. Ні, не зимой. Ну, лютий. Ні. Ні. Ну, февраль, там що, 28? 28 днів. Скільки місяців мають? Ну, 12, не. 28 днів. Короче, не знаю. Ну, один. Ні. А, ну ще. Все. 12. А, вроде, да, 12 місяців. Так, вірно, 12. Один. Один. Ні. Нет? Ні. Ну, февраль. Ну, скільки місяців у році мають 28 днів? А, все. Один місяць раз в 4 роки. А що можна побачити з закритими очима? Темноту. А, ні. Саме побачити. Саме побачити нічого. Сон. Так, вірно. Нічого. Темряву нічого? Ні. Може, я не знаю. Віки. Віки, да, з другої сторони. Зіниці. Темноту. Темноту. Нічого. Очі. Віки. Темноту. Темряву. Ні. Трохи уяви. Сон. Сни. Темноту. Ні. Нічого. Трохи уяви. Мечти. Ні. Сни. Нічого. Ні. Темноту. Ні. Трохи уяви, і ти бачиш все, що представлю. Ночью сни. Нічого. Ні. Все ж таки щось побачиш. Темноту. Ні. Трохи уяви. Знов нічого. Усього через 5 хвилин після свого пробудження ви не згадаєте і половини своїх снів. А лише через 10 хвилин ви не згадаєте і 10%.
Відомі випадки, коли вчені, поети та письменники у віснах складали вірші, поеми та навіть нові наукові теорії. Саме снам ми зобов'язані появою історії про доктора Джекіля та містера Стівенсона, а також усім відомою таблиці Менделєєва. А скажіть, що потрібно робити, коли бачите зеленого чоловічка? Водку пити. Переходіть дорогу. Переходіть дорогу. Зеленого чоловічка? Молиться. Шрека, що ли? Не знаю. Ну, це пограничник в смислі? Ні, давайте дам підказку. Ви стоїте на світлофорі. А, і ти? Фотографуватися. А, це я знаю. Переходіть дорогу. Ой, даже не знаю. Ось ви побачили зеленого чоловічка. Що треба зробити? Даже не знаю. Ну, наверное, убігати куди-нибудь. А як правильно говорити? Не бачу білий жовток чи не бачу білого жовтка? Не бачу білого жовтка. Не бачу білого жовтка. Ой, точно. Не бачу білого жовтка. Не бачу білий жовток? Вообще никак. Не бачу білий жовток. Його не може бути жовтий, це білок жовтий. Мабуть, другий варіант. А, ні, перший варіант. Ні, не перший. Білого жовтка не існує. А, не існує. Не бачу білий жовток. Ні. Жовтка? Не бачу білий колір, жовток. А якою хворобою ніхто ніколи не хворів на землі? Явно з подвохом. Так. Саме на землі ніхто ніколи не хворів. Я дуже... Надо подумати нормально. Мабуть, тією, якої не існує. А що можна приготувати, але неможливо з'їсти? Приготувати. Учні цим кожен день займаються. Уроки. Домашнє завдання. Приготовити, нельзя з'їсти. Даю підказку. Школярі цим кожен день займаються. Ну що вони кожен день роблять після школи? Приготовлять, ну, їсти. Уроки? Так, вірно, це уроки. Скажіть, що кидають, коли мають потребу в цьому, і піднімають, коли в цьому немає потреби? Ой, не знаю. Не знаємо. Не всі кораблі бігають туди-сюди по хвилях. Настає момент, коли мореплавцю необхідно зупинити його у нерухомості. Проти хвилі, вітер та течії змушують судно дрейфувати. На такий випадок багато-багато тисяч років тому був вигаданий спеціальний засіб, який нам відомий як якір. Ви сидите в літаку, перед вами кінь, а позаду вас автомобіль. Де ви знаходитесь? Кінь, позаду автомобіль, лошадіна сила. Я точно в самоліті? А, в багажному відсіці. В літаку? Ні. В наркології? Ні. На атракціоні якому? Так, вірно! Кінь, автомобіль. Зараз на хвильку пригадуємо себе в дитинстві. Атракціон якийсь. Якась карусель. В самоліті, впереді конь, ззаді машина. Так. Де ти знаходишся? В садіки? Ні. Возможно, на якомусь ігровій площадці дитячій.
Я понял. На качелі. Згадай себе дитиною. Весні. Між лошадиними силами. Ні. Попереду кінь, позаду автомобіль, я в літаку. Так. І ти дитина. І я дитина. Во снах? Ні. В мечтах? Ні. В воображенні. Воображеніє! А зараз топ-5 цікавих відповідей від мешканців нашого міста. П'яте місце. Чомусь усі, коли заплющують очі, бачать лише... Темноту. А, ні. Саме побачити. Саме побачити – нічого. Темряву – нічого? Ні. Може, я не знаю. Віки? Віки, да, з другої сторони. Зіниці. Темноту. На четвертому місці хлопець, який вирішив продемонструвати свої знання та почав з'ясовувати кількість днів у місяці за допомогою хвилин. Скільки місяців у році мають 28 днів? Один. Ні. Один місяць на 4 роки. Ну. Ні. Ну, чи не одного, бо в одній добі на... Ой, на 4 хвилини менше, ніж 24 години. Третє місце. Неочікувані відповіді від миколаївців. Ви сидите в літаку, а попереду вас кінь, а позаду вас автомобіль. То де ви знаходитесь? Я точно в самоліті? Так. В багажному відсіку. На другому місці чоловік, який дуже довго шукав відповідь на моє питання. А що можна приготувати, але неможливо з'їсти? Приготовити не можна з'їсти? Потім я вирішила йому підказати. Школярі цим кожен день займаються. І потім я підказала йому ще раз. Ну що вони кожен день роблять після школи? Уроки? Ось вона, довгоочікувана, вірна відповідь. На першому місці порада від досвідчених мешканців міста. Подивіться, можливо, варто до неї прислухатись. Що потрібно робити, коли бачите зеленого чоловічка? Водку пити. Отже, сьогодні миколаївці гідно відстояли мій логічний штурм та довели, що багато чого знають. А це була програма «Факти на виворіт» та я її ведуча Наталя Яковлєва. Чекайте новий випуск рівно за тиждень. До нової зустрічі! Пока-пока!